Доброго мирного дня вам. Нова легендарна. Пробувати той пакет золотий в черговий раз. Черговий раз мені лям дають за 40 гривень. Черговий раз мимо. Гімалаї давно не було. І легендарної там до сих пір немає. Прийдеться використовувати ліцензію легендарну, так як вона в мене згорає. Будуть давати нам ще бінго. На наступному тижні не будуть давати. Так, відгукнувся гравець. Питання до тебе не стосовно своїх гравців, а інших гравців. Нагадую, повторюю. Якщо навіть чужі гравці ви показуєте в великому турнірі палець на початку, а потім виловлюєте, це нікуди не годиться. Для чого ви дурите гравців? Свої, не свої. Ну не показуйте палець. Якщо ти показуєш палець, зараз це тебе стосується, Сергій. Звернулися стосовно тебе. Ти показав у великому турнірі палець, а на останніх секундах ловив. Без різниці, це свій гравець, не свій гравець. Не потрібно грати в такі ігри. Роблю тобі зауваження і іншим кажу. Грайте як хочете в тому великому турнірі, але не дуріть. Не показуйте палець, а потім на останніх секундах ви ловите приманку. Це взагалі нікуди не годиться. Рідко коли до мене зверталися стосовно мого клану, і не хочеться, щоб зверталися, тому буде ще одне нарікання на тебе, я тебе видалю. І інших також, хто буде так робити. Розумію, важко в тих великих турнірах. Але для чого дурити інших гравців? Є у нас ця, або немає, Змієголов. Немає. Збивають мене такі ситуації з пантелику. Ще раз повторюю, Сергій, гадаю, ти зрозумів. Так само всі остальні також зрозуміли. Поводьте себе в тому великому турнірі, як хочете. Зараз той великий турнір вже на даний момент так дістав. Абсолютно. Але не дуріть. Є єдине правило, єдина домовленість. Коли показуєш великий палець, це означає домовленість про нічию. Про це всі гравці знають. Показав великий палець. Деякі гравці цим великим пальцем вітають інших гравців. Це я так зрозумів вже по ознакам гравців. Але це якесь непевне таке вітання, тому я великий палець не признаю як вітання. Воно якось дуже не відповідає
дійсності. Великий палець як вітання. Можна щось інше вигадати більш доцільніше, ніж великий палець показати, привітатися, а потім сказати, ну, то я тебе вітав так, а на останніх секундах то я тебе вжарив вже так. Надії нема на цей зовсім. Золотий пакет. Щось останній час дуже багато нарікань стосовно нашого клану і великого турніру. Одна з небагатьох локацій, де в мене дерево повністю прокачане. Це у нас тут човника немає на цій локації. Рекорди будуть ніякі. А що це в мене? Сонар такий поганий. 60%. Як ми довго не грали на цій локації. Добре, зараз не буду втрачати час, нема коли. Елітна на третю наживку. От відразу як видно, коли гра не накручена. На третю наживку попадає елітна. Якась гімалайська легенда. Монета якась. Снігова форель. Є така. І тут сонар поганий, і на цій вудці. На Гімалаях не грали більше року вже. Рекорди якось заходять. З чим це пов'язано? Незрозуміло. Знову елітна. От гадаю, так повинні залітати елітні з такою періодичністю. Три рази закину і елітно. Оце, гадаю, нормальне налаштування, а не так, як ставиш п'яту наживку, махаєш, а тої елітної немає. Цієї вже немає в чемпіонаті. Налаштовуємося всі на 11-й пакет. Давайте, нам потрібно його закривати. Чомусь в неділю він завжди тяжче дається, ніж в п'ятницю. В п'ятницю вночі ми його закриваємо, а в неділю тяжкувато. Хоча б дістати б тут
приманку легендарну. Це вже було б. Яка там наступна? Індійський плямистий вугор. Немає цього. Вони звичайні не йдуть. Накрутили елітні, а незвичайні навпаки скрутили по завданню. І 10-й рівень приманки. Незвичайні також повинні дуже часто вже ловитися. Що там взагалі подіє? Яка у нас медалька? Така якась. Непевна, як і власники гри. Що у нас тут? Потрібно відкривати все підряд. Головний приз. Малий пакет. Тлотики. А що там за такі? Рогаті. Тара. Вперше чую такого. Як знаю. А тара не знаю. Не дуже багато нам дають якось відкривати завдання. Як раніше нормально було. В події дістав до легендарної і маєш легендарну. А зараз все. Індійська форель. Є це. Дрібнолусковий лабео якийсь. І тут 60% сонар на вудці. Можливо, всі 2 роки навіть на цій локації не грали. Вудки в мене взагалі відсталі. Думка така, це моя сила, мої мільйони так рекорди роблять. Іншого пояснення немає. Чому так залітають рекорди? На рівному місці зовсім. Ну що, барабан.
І як завжди, наживка. Першого рівня. Ой, бля. Ай-яй-яй-яй. Дуель. Є йти доцільність в дуель, або немає, потрібно сходити спробувати. Ну все, надія тільки на клановий пакет. Один пакет зробили на 6К. 6750 посилювачів. І вудку мені потрібно робити. Мабуть, а може і не потрібно. Це так, ліцензія є на легендарну, а самої легендарної немає. Які там сьогодні монстри будуть в поєдинках. Я хотів у дуелі зайти. Свербить прокачати приманки. Але ж ця локація у нас один раз на 2 роки. І доцільності немає прокачувати. Суперник по-хитрому так дивиться на мене, а потім буде перебивати. У суперника, гадаю, максимальна прокачка цієї. 8300 у мене рекорд. Можна спробувати прокачати основні приманки. З чемпіоната і рівень бах. У мене рівні ростуть з такою швидкістю, неймовірною. І цими приманками спробувати грати. Навіть якщо виграти 2 поєдинка підряд з обома, гадаю, це в події взагалі нічого не дасть. Знову барабан. Це ти мені золоті перші медальки показуєш, щоб я тобі здав. Оце ти даєш. Таке відчуття, що в мене перші золоті медальки, а ти мені маякуєш, здай мені поєдинок. Хочеш сказати, в тебе легендарної до сих пір немає? Що видасть максимальна прокачка приманки? Ще жодного разу не здавався золотим медалькам. Оце на такі прохання. Це цікаво буде так записати на відео. Невже ти не купив приманку? Перші золоті медальки. Ні, немає приманки. Ну, це ситуація надцікава. 420 рівень з першими золотими медальками.
Мені маякує, здай поєдинок. Чемпіонатів хто зна скільки. А що таке? Гроші закінчились. Закінчилися гроші. No comments. Мої вітання. Гадаю, тут також немає доцільності тягатися. Мене тут переб'ють. Здаєш поєдинок? На що це ти так? Дуже велика дяка, якщо так здаєш поєдинок. Спасибі тобі велике. Як ти легендарно вже дістав там? Тобі також гарного кльову, не встигну тобі це сказати. Так, ти здав поєдинок. Також монстр 400. 5-й рівень. 110. Вудка, мабуть, є на загадкову. Так, скоріше є, бо є і ліцензія на загадкову. Відразу 2 поєдинки. Легендарна випадала до цього. Можливо, вона випала і ти не помітив, що в тебе є. З'явилася нова. До цього нам давали. В різних пакетах легендарну нову. Її ще не було, а пару днів її вже давали нам. Якийсь знову довгий підбір суперників. Як там в тебе вже є легендарний? Або не ризикувати, поки дають виграти. Дуель потрібно вигравати. Не курчити з себе супермена. Без посилювачів щось намагатися. І так, легендарна. Що в тебе там з легендарною? Нема легендарної. Потрібно наступний раз хоча б щось витягати. Щоб час не втрачати з одного боку, а з іншого боку зарахує зірки. Повинно зарахувати. Якщо зловити третю, не легендарну приманку,
Зірки ж все одно буде рахувати. Або не рахує тоді зірки. От було б прикольно, нам тут легендарно б впало б з цих ніяких. Ну, тут без приманки легендарної нема що робити. Спробувати варіант, а скільки в мене там сьогодні? Можна спробувати, давайте. Теорія і практика. Гіпотеза і теорема. Спробую на максимумі. Жетони, які не потрібно. Вудка також відносна собі. Така нагорода. Ну, хоча б так, одна приманка, це вже щось, можна з цим ось щось вже робити. 1000 перлин втратив при цьому. Хоча б 2 приманки впало, воно б вже б якось би себе відбивало, одна приманка. Таке собі. Ну, хоча б так впало. Буває, так зливаєш по 10-15 тисяч перлин, і та приманка взагалі не падає. Так, поскоріше щось витягти. Вудку шукати, не шукати, робити, не робити. На ту вудку ще 10 тисяч перлин піде, поки накрутиш. Нова. Курі лабео якесь. На німецький. Які там взагалі рекорди вже? 19. 291 рівень. 19, а минула в нас 19, в мене 5-й рівень минула тільки, а тут нова вже 19 тягають. Без коментарів. Нема коментарів взагалі. На чому тут ставити? Легендарно. Якась ця погана. Тут легендарно. 3. Не дуже багато від оригіналу пішло. Ну, такий буде початок. Десь так. Олег також вже полетів. Нехай буде так якось, так якось.